Яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, всяке мудрости його сотворив єси. І сповнився землю твори Твоє, сіє море великое і пространное. Дамо радіше, ніж числа животная малая з великими. Дамо кораблі приплаваєм, смійся, його же создав, єси ругатися йому. Всяке віщаю дати пищу їм благопрем'я. Бравшу тобі їм соберу, дотвердшу тобі руку, всяческа і сповниться благости. Открашу же тобі лице возвятнуся, отримеш і довгі і щезлої персною возвратнячся. Послеше духа Твоєго і созиждуся, і обновише лице землі. Буде слава Господня во віки, возвеселиться Господь у ділі своїх. Призрей на землю і творі, і втрястися, прикасайся горам і дим'яться. Господи, Господи, в животі моїм пою Богу моєму добре же єсть. Да усладиться йому бесіда моя, з живу звеселюся, о Господі. Дай ще зудричниці оселі, беззаконниці, яко же не битині. Благослови душа моя, Господа, сонце позна запас свой. Боже, вісить мої безношення, возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудрости його сотворив єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Мири и спасение душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй. Мира, благостоянных святых Божьих церквей и соединений всем, Господу помолимся. Господи, помилуй. Храбрый сами с верой, благоговением и страхом Божьим ходящий вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. Наши блаженцы митрополиты Савий и Господине наше высокопреосвященный смерти епископе Георгий, честим пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем пречтой лудия, Господу помолимся. Господи, помилуй. Храними страны наши, властях и воинствия, Господу помолимся. Господи, помилуй. В всяком граде и стране верующих живущих в них, Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, возлукого изобилий плодов земных и временных мирных, Господу помолимся. Господи, помилуй. Плавающих, путешествующих, недогающих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся. Господи, помилуй. Вытиши нам от всяких скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицу Пресвятую Марию, со всеми святыми помянувши сами себя и друг друга, и дай живот наш Христу Богу предадим. Я
віки віков. Боже, Душі живий, нерозорі, нечестивий. Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, благословенную, славную Владычицу нашу Богородицу, Пресвятую Марию, со всеми святыми, принявши сами себя и друг друга, и дай живот наш Христу Богу, ради.
Отця, душі Отцього помишлення нашого рецем. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Божий, Отець наших, молим Ти, що услыши і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по величній милості Твоєї, молим Ти, що услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Сам Господині наші, блажейші митрополити самі, і Господині наші високопросвященість архиепископи Георгій, і все його Христі браті наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Молимся, Богохрани, містрях наші, властики воїнствія, да тихо і безмовне життя поживем во всяком благочесті і чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Ще молимся, блаженні пристопам'ятих создателей святого храма сего, о всіх прежепочивших отців і братях, зділежащих повсюду православне. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Молимся в милости, жизни, мире и здравии, спасении, посещении, прощении, оставления грехов, рабов Божиих, братьев святого храма сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Молимся, полночащих, добродеющих, во святых, предыдущих в храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людях, ожидающих от Тебя великие и богатые милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостивий чоловік без Боги єси, і Тобі славу розсилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Господи,
свята мирна і безгрішна, у Господа просим. Наставника, хранителя, служителя наших, у Господа просим. Прощення і оставлення гріхов і прирішень наших, у Господа просим. Нашим миром мирові, у Господа просим. Це время живота нашого в мирі і покаянні скончати, у Господа просим. І доброго отвіта на страшним судище Христові просим. Славною славною владицю нашу Богородицю Пресвятую Марію, сам святий помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
nas. Święty Boże, święty wielki, święty bezsmертny, pomiłuj nas. Święty Boże, święty wielki, święty bezsmертny, pomiłuj nas. Sława Otcu i Synu i Świętemu Duchu, i wysno i molitwy wiekowi. Weź świętego, Trójcy, pomiłuj nas, Gospodzie, oczysty i nasza, Władaju prosty, bezzakonnie nasza, święty posiliście, niemożczy nasza, imię Twojego rady. Gospody, pomyluj, Gospody, pomyluj, Gospody, pomyluj. Sława Otcu i Synu i Świętemu Duchu, i wysno i molitwy wiekowi. Otcze nasz, że jest na nebesy, na święty Cię imię Twoje, przyjdzie carstwie Twoje, da bude wola Twoja, jako na nebesy i na zemi. Chleb nasz nasłuszny dasz nam dnes i ostawi nam długi nasze, jakże ostawiaj dłużnikom naszym, i nie wedy nas w iskuszenie, no i zbawi nas od lukawego. Jako jest Carstwo i siła i sława, Otca i Syna i Świętego Ducha, nyní prysno i во веки веков.
наш молитвами причистия Своя Матері, святиславних, сакральних апостолів, святого архістратига Божого Михаїла, якого є храм, мучениці Христини, мучеників Бориса і Гліба, преподобного Полікарпа Печерського і прочих святих, яких нині єден, святих і праведних богатирів, як Маяни і всіх святих, помилуй спасет нас, як благий і чоловіколюбець. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Улюблені браття і сестри, нині нагода стрінутися у Михайлівській церкві з нагоди свята олімпійської культури Ватри, на котру ми нині і від вчора tu приїхали. І особливо, як же в тому часі, коли перед неділом поминути церкву, не зайти до церкви, не прославити велію неділі Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Все нормально, так видно бути перед кожним неділом. А нинішня неділя, конечно, в Михайлові особлива, ми зійшлися більше і священники, і люди, і зійшлися також в такому часі, можна сказати, в часі і трудному, коли подивитися на сьогоднішній світ, на весь, що діється, на всю ту пшемоць, на війну, на війни, на трагедії, на те, що якби сотворіння Боже само вже противиться чоловікові, як же не прийти в церкву, як же не задуматися над тим вшитким і, конечно, особисто кожен над самим собою. Безспорні приходить, дорогі браття і сестри, жити в трудні часи, в часи великих політичних перемін, в часі перемін моральних, духових, а можна просто казати елімінації духовості чоловіка. І в цьому кризисі духовому маємо також певне і понаднатуральне з'явиська, поміняючи проблеми о тим, що на самому початку повів війни. Подивимося, дорогі браття і сестри, і застановимося, чому так діється, що природа вже вона противиться чоловікові, що звірина, котра була лагідном, вона кусать чоловіка, що чоловік не може свобідно відпочати на Європі, тому що десь там великі риби припливають, що чоловік не може спокійно полетіти і самолотом, тому що птахи навертають самолот. Чому то в великих містах, такому як в Римі на дороги, на вулиці виходять венжі і жмії, чого дика звірина входить до міст, то можна би було повісти, що там багато і залишилося і джиня, ну але власне, як і повідь, що воно залишилося, чи ж поводом не є гріх. І ось, дорогі браті і сестри, коли подивимося на то все, значить, найправдоподобніше ми вже переборщили
z вільністю переборщили з своєю вільністю, де хочемо бути вільними в такий спосіб, щоб швидко служило нам, а щоб не було певних властивих границь. Jednym słowem my залишили Божого Духа, світ залишає духовість. І безспорні для того, а не по іншим поводам, так ся діє. Чи ж може бути Бог спокійний, коли видите в великих містах Західної Європи крести на смітниках, чи же то не може і чи нема права споткатися з наказанням, чи не може споткатися з наказанням то, що чоловік потребу свого тіла він уживає в надмірі, нема границь і все хоче статися Богом, замість мати уділ в натурі Божої і посідати цінності ті, до яких закликає нас Господь. Улюблені браті і сестри, особливо дорогі лемки, наш народ, він був все багатий духовно. І наші діди, і наші прадіди. І все то дозволило йому перетривати і геноцид свого народу, і переселення, і мав народ силу знести і стерпіти, що найгірше. Але чому? Тому що був близько Бога, тому що читав псалтири, тому що священне писання було його щоденним покармом. І нині всі думаємо, нині зібравшися священники тут, ми закликуємо вас до того, щоб вертати до тих духових цінностей, як Святе Письмо, читання псалтира, як тверде стояння при церковно-слов'янському язикові, при кирилиці, знаючи о тим, що вона все була фундаментом оборони і ленків, і весь Святої Руси. То, власне, в найбільше інтелектуальних środowiskach ленківських заховувався той церковно-слов'янський язик і кирилиця. І вона послужила тому, що ми нині існуємо. І ті, які запланували нашу трагедію, вони сказали такі слова, коли вернули ми до святого православ'я, сказали, що найважнішим причином, котра не дозволила златинізувати русиною, було то, що заховали церковний язик. Я кажу то свідомо нині, тому що є така тенденція також щораз більше до вживання народових язиків в літургії богослужінню. Я можу щиро то сказати, тому що я син ленківського народу. І як також історик знаю, які були консеквенції і які нині шикуються для весь світа і для того, щоб дух чоловіка не був Божим духом. І важним справом і важною цінністю в достигненню
tych zaplanowanych złych rzeczy jest także eliminacja cerkowno-słowiańskiego języka. Tomu to ja кажу i do was młodych i starszych, do liderów i do młodego pokolenia. Wy також старайтесь так в цьому аспекті нинішніх перемін, нинішніх трагедій, нинішніх змін, нинішньої також злої волі, котра є явна до православ'я, також аналізувати все те, що впадає вам в уші і кажуть, може виконувати і то проповідувати. My was pozdrawiamy, drogie bracia i sestry, wszyscy święciennicy, nyní jeszcze raz serdecznie życzymy, żeby Duch Boży przebywał w wszystkich nas, w święcennikach i was, mirjan, żeby błagodać Boża była silna, żeby my byli silni Bożym Duchem, żeby zaskarbili цю велику силу для і власної радості, для власного існування в благочесті, в достоїнстві, в шляхетності. Дбайте о шляхетність, дбайте о свою поставу, о культуру своєї виповіді і своїх цінностей заховавчих. I to також заклик, також і велика просьба до молодого покоління. Да благословить вас Господь. Слава Ісусу Христу! W imię Ojca i Syna i Świętego Ducha. Слава Господу Ісусу Христу! Благодарю вас, чесні отці, отця предстоятеля Дар'я, отця благочинного Любоміра, отця Богдана, отця Славоміра, отця Дякона Дар'я, за те, що прибилися нести гев на ту вечірню, в Атріану, так, щоб ми не запоминали, откал взагалі to, co my nazywamy kulturą, istekaje. A ono istekaje, istocznictwie maje przy kulti, to jest przy służeniu Bogu prawdywemu. Kole przez tym wici do narodzenia Jezusa Chrysta, Jerozolima była naszestwią caria Nabuchodonozora II, caria babilońskiego. Zaczęło się to, co my nazywamy niewolą babilońską dla izbranego narodu, dla Jewreji. Jewreji, którzy byli pelesereny do Babilonu, besidują Jadwigi do narodzenia Jezusa Chrysta, one tam nie zaznali niewoli. To nie była niewola. To te Jewreji, to ta arystokracja, znaczy się wyższe warstwy społeczne, one tam w tym Babilonie mieli lepsze jak w sobie doma, jak w swoich rodnych zemlach. One tam podostychali kariery na dworze caria Nabuchodonozora, one tam zrobili bogactwo i zabyliby pro to wszystko, co ich rodne, zaczęli klaniać się cudzym Bogom, a jak besiduje prorok Baruch, przyczyną toho wszystkiego było odstąpieniem od Gospoda Boga. Тому що Nabuchodonozor II zrównał ze mną Jerusalim, chram Boży, chram Salomona, to miejsce świętaya świętych, gdzie даже ніхто po stronie prikosnuty się nimi, dlatego że śmierć umarł, to miejsce było poruganne, to miejsce było bezczeszczone, dlatego że від нього odstąpił Duch Boży. Szachina, bільше tam nie była. Nie było toho bloku Bożego. Bóg odstąpił swojego narodu za jego bezzakonnie i dlatego też to naród dostąpił do pereselenia. I to naród zabył pro swoje rodne, jakby nie to, że nad nim jest Gospodź. Tot, który uprawiaje wselenną i który nie zabija swojego narodu, коли то нарід йому уфат, коли то нарід йому покланяться, але перед wszystkim, коли то нарід вірить в нього так, як каже священне передання, священне писання, як каже закон Божий, не по-другому. Не чужим Богам się klaniamy, a Bogu prawdywemu Sabaofu, Bogu Jahwe, Bogu Izraela, tomu, który jawił się swemu narodu i w którym woplotył się Spasiciel nasz Jezus Chrystus, Syn Boży, nasz wyzwoliciel od grzecha, od proklecia i od śmierci.
І коли за часів царя Цируса, перського царя, котрий заш поконав Babilońskiego царя, євреї вернули свою рідну землю, там була встановлена świętynia Zorowawela i zaczął się za kult, dlatego że był wielki plan Bożego spasienia. To udycisz 136 psalom na rikach Babilona, kiedy chcemy gradati, jakie są osterów w tym życiu, chcemy widnajty się w cudzych narodach, w cudzych stranach, gdzie my się nachodzimy, to gdy trzeba nam wziąć za psaltir, otworzyć to 136 psalom i zacząć go czytać. I jako, że tam jest strategia przetrwania każdego naroda, który poczytaje Boga prawdziwego, Boga Izraela, ta Jezusa Chrysta, widnajty i swój naród. I tam pisze tak, w tym momencie, kiedy Jewreji byli przeseleni w niewoli babilońskiej. Przy rikach Wawilona tam siedzieli i plakali, kiedy wspominali o Sionie. Na werbach pośredzi jego powysyli my swoje arfy. Tam, to też, co nas prognali, potrzebowali od nas słów piśni. A to, którzy nas przytyskali, besidowali nam, żebyśmy się weselili. Śpiewajcie nam z piśni swoich. A jak nam śpiewać i pisz Gospodniu na cudzej ziemi? Jeśli ja zabudu Tebe, Jerusalem, zabud i mnie, prawica moja. Jak to odnajty do siebie? Коли ми, дорогі во Христі, браті і сестри, забудемо церкву, то є наш Сіон, найбуде і забита наша правиця. Тоти, що нас переселили, потребують від нас, щоб ми їм вказували свій фольклор, фінансують його, щоб ми їм перед ними танцювали, співали, але без Бога. Там не буде перетривання нашого народу. Перетривання нашого народу є на Сіоні. Sion to miejsce przebywania ludzi ze swoim Bogiem. Тот Бог, który wybrał naród izbrany, тот Бог, który woplotył się від народу izbranego i тот Бог Ісус Христос, котрого ми окрещені та котрого się причащamy się tej tajskiej Eucharystii, wkoreняє nas w to передання. I kiedy będziemy gledати stержня, того стеру в tym życiu, znajdziemy його в Świętym Pisaniu. Znajdziemy Jego u prestola Gospodniego, u Świętej Bożej Cerkwy. Kiedy zaliszymy cerkw, progynie i nasz naród. My mamy błogosławienie w Abrahamie, który jest ojcem wszystkich narodów, w którego myśmy wkoreneni. Dorogi wo Chrysті, braci i sestry, za prorokiem Isają musimy skazać tak. Tak besiduje Gospod, car Izraela i tot, który jest naszym iskupitelem, Gospod Sabaoth. Ja pierwszy i ja ostatni. I kromie mnie nie ma innych bogów. Amin. Dorogi wo Chrysті, bracia i sestry, zaraz Bożesna liturgia, to jest w niedzielę, Woskresenie małe, o godzinie 12. Tu jeszcze napominam was, żeby nie zabywać, co same główne w życiu, a jeden Bóg, jeden wiara w Boga. Kiedy Bóg będzie na pierwszym miejscu, wszystko inne będzie na swoim miejscu, będzie na swoim miejscu i weselje, piśni i inne rzeczy, ale kiedy to Bóg i cerkiew będzie na pierwszym miejscu. Tu, drodzy wo Chrysті, bracia i sestry, takie jeszcze maleńkie ogłoszenia. Otec Lubomir Worgasz, przedstawiciel cerkwi Legniczy, nasz blagoczynny, będzie prodawał modlitwosłowy, to te modlitewniki legnickie, w którym są służby Boże, w którym są obraz liturgii, wieczyrni, ta innych służb, tropary, takie praznyczne czytania, które są praznyczne, taka kniżoczka, zbornik modlitw. Modlitwy poranne, modlitwy wieczerni, wszystko to, co jest nam potrzebne do krugu Bożestwej liturgii, służby Bożej, to te modlitowniki, które byli swego czasu już po cerkach rozsijane, teraz są wznowione i jest to wielka okazja, wielka szansa ku tomu, żeby sięgnąć za to, co my nazywamy Świętym Bożym Peredaniem. Peredanie, drogie bracia i sestry, to jest to tak naprawdę, co jest w naszych sercach, w naszych duszach. Kiedy nas teraz przeselili w nowe miejsce, odniali nam nasze ikony, nasze chramy, nasze cerkwy, odniali nam wszystkie nasze kniżoczki. Co nam się zaliczy? Jakie modlitwy, jakie piśni zaliczać się w naszych sercach? Jeżeli tam nic nie ma, pustota, tak i nie ma peredania w nas, nie ma Boga w sercach naszych. Jeżeli tam serce jest wypełnione
że ви встаєте і знате молитеся, або знате молитви, знате на пам'ять псалми, знате на пам'ять божественну літургію, значить, що душа жиє Богом. І де важне, де то чоловік буде переселений в яке місце, він однайдеся в тим місці і народить wszystko od nowa, коли там, в серці нашим, буде Христос. Dlatego, że cerką to są ludzie. Ludzie исполнені Духом Божим. Cerką to nie jest budynek, cerką to nie są ikony. Cerką to nie są złote kupola, złote kopuły nad tym. Nie, to wszystko w jeden moment może być nam odniate. Cerką to jest to, co jest w nas внутри, w naszej середині. Jeśli tam jest pustota, trzeba nam zaplekати, jak to ci Jewreji, na rękach Babilona i prosити Господа Бога в покаянні, żeby Bóg według duch mądrości, duch перетрwania, a Jego nема де інде, lem przy pokłoneniu Bogu prawdywemu. Amin. Благословення Господнє на вас, того благодаті, чоловіколюбія, всегда і присно, і во віки віков. Амінь. Підходьте, прошу. Христа. Христос, посередині нас.